Вітаю! Зараз я покажу, як я в'яжу светрик, також і рукавчики в'яжуться в цьому светрику. Е перший рядочок светрика в'яжеться на пів стовпчиками з накидом: один білий, один зелений, один білий, один зелений. Далі наші рядочки будуть чередуватися. зелений колір, білий, зелений, білий. Ну що, почнемо. Дивіться: ось я відрізала червону ниточку, але стовпчик не закінчую. Починаю зеленою. Тобто цей незакінчений стовпчик я закінчую зеленою ниточкою. Далі в'яжу пів стовпчика з накидом, але не закінчую його. Тобто, пров'язую, витягую ниточку і ввожу білу. Цей стовпчик закінчуємо білою ниточкою. Далі ми в'яжемо білий напівстовпчик, але закінчуємо його зеленою. І знову в'яжемо зеленою, в'яжемо зеленою, а закінчуємо білою. І таким чином ми в'яжемо до кінця. Цього ряду, починаємо зеленою, закінчуємо білою. Дов'язуємо до кінця ряду, і я повернусь до вас. Ось я майже дов'язала до кінця цей ряд, залишаються дві петельки. Зараз я покажу, як я закінчую рядочок, в'яжемо зелену. Закінчуємо білою. Потім в'яжемо білою. Але дивіться, аби не так кидалося в очі перехід, я вставляю гачок на останній петлі не сюди, ось, не ось сюди, не в оцю петельку, а нижче. Ось тільки зелена залізла сюди зараз хвильку. І закінчуємо цей рядочок зеленою. І підтягніть ниточку сильно. Дивіться, бачите, тут перехід не так буде не так видно, в очі не буде так кидатися. Наступний ряд ми будемо в'язати зеленим. Тобто, беремо і просто в'яжемо стовпчики без накиду. І так в'яжемо до кінця ряду. Далі я покажу, як ми будемо змінювати колір. У мене залишилось дві петлі. Я її пров'язую зеленим. І наступну петлю також пров'язую зеленим, але не закінчую цей стовпчик. Ввожу білий колір. Тепер дивіться: аби у нас на спинці, бачите, майже не видно переход кольорів, для того, щоб зробити. Ось такий, щоб не було сходинок. Тобто, що ми робимо? Беремо першу петлю наступного ряду. Ми пров'язуємо не так, як зазвичай, не повну петлю, а лише за задню напівпетлю. Тобто, протягли і пров'язали. Далі рядочок в'яжемо вже, як зазвичай, звичайними стовпчиками без накиду. І таким чином. Наша зміна кольору вона буде як це сказати правильно, плавно переходити і не буде дуже сильно кидатися в очі. Тобто це буде виглядати ось так. Зазвичай я колір кожного ряду змінюю саме так: першу петлю наступного ряду я в'яжу за задню напівпетельку. В рукавчиках також, бачите, не сильно видно, як колір міняється. І мені, як на мене, такий переход кольорів дуже естетично виглядає. Ну що ж, я готую далі для вас майстер-клас. Дякую, що ви подивилися це відео. Не забувайте підписатися, не забувайте поставити мені вподобайку. Підписуйтесь також на мій інстаграм-канал. Там останнім часом малувато всього, але ж в сторіс, все моє життя. Якщо вам цікаво життя в Туреччині, не в туристичному місті, а в місті, де живуть е саме те населення, про яке ми можемо дивитися кіно, фільми і все остальне. Тому дівчатка і хлопчики, хто буде дивитись мене, ради нашому знайомству. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки і будемо дружити.